Псалом 96. Заспівайте, Господи, ви нову пісню, співайте, Господи, і вся земля. І співайте, Господи, ви прославляйте Його ім'я, щодня сповіщайте про Його спасіння. Звіщайте між народами про Його славу серед усіх племени, про дивовижні Його діла, бо Господь велик і гідний найвищий, пошани Він грізний понад усіх богів, адже всі боги народі – це ідоли, а Господь небеса всесвіт створив, перед Ним сльози і величність, а в Його святині сила і краса. Племена народів, ви знайте Господа, визнайте за Господу славу і могутність. Визнайте за Господом славу Його імені, пришесть дари і загодь у Його двори. Поклоніться Господу у величій святості, нехай затремтить перед Ним уся земля. Сповістіть між народами, Господь царує тому світ, стоїть твердо і не захитається. Він, Бог, справедливо судити народ. Нехай радіє небо і веселиться земля, нехай вирує море і все, що наповнює його. Нехай торжество поле і все, що на ньому, нехай веселяться перед Господом усі дерева в лісі, бо він гряде, він іде судити. Землю він судитиме, все світи справедливо, і народи за своєю вірністю. Амінь.